Тепле літнє сонце, квітучі рослини і зелені пейзажі створюють умови для написання картин. І сьогодні вночі студії ми саме так і зробимо, напишемо картину. До нашої студії ми запросили Анну Бересток, художницю. Аня принесла з собою півонії, принесла з собою таку чудову роботу. Тут є вже написані і рожеві, і білі півонії, зелене тло і метелик. А сьогодні ми спробуємо написати в студії наживо півонії. Так. Анечка, я вам дуже дякую, що ви запропонували саме такий підхід до літнього майстер-класу. Це живопис. І живопис може бути профілактикою стресу і взагалі зняттям напруги в сьогоднішній день. Це дуже важливо. Отож, з чого починаємо? Ми будемо малювати з вами етюдик. Це таку невеличку роботу, яку швиденько намалюємо, але передамо характер цієї квітки. У нас є олійні фарби, є полотно на картоні, є фарби в нас. І починаємо спочатку, можемо з фону почати. Беремо пензлик. Для пензлика треба, мабуть, ширший, для фону, так? Ширший пензлик? Чи не обов'язково? Можна більш широкий. Угу. Трішки вмикаємо в олію. І якого кольору може бути полотно? Якого кольору ми робимо тло? Давайте намалюємо зелені листочки. Угу. І біля них можна трішечки фону блакитного додати. Угу. Якщо це... Можна не повністю замальовувати, тому що це етюдик, і він не зовсім проробляється дуже чітко. Тобто на все ми можемо взяти свою фантазію, і навіть олійні фарби – це більш професійна методика малювання. Нам нічого не завадить зробити сьогодні гарний пейзаж. Так. Або, можливо, натюрморт, або те, що ми захочемо. Ну що, тоді починаємо. Спочатку олією треба зробити такий як невеличкий якби фон, так? Додати синього, зеленого, і це будуть листочки. Якщо в мене не біле тло, а ось таке коричневе, то нічого? Нічого. Угу. Ань, ну дивіться, якщо це буде ось так, ну не знаю, листочки ось таким чином будуть прописані, це теж може бути так? Так, хай буде спочатку так, а потім можна трішечки доробити. Угу. Ну, фантазії у наших глядачів багато. Я думаю, що вони зможуть зробити як завгодно. І різні листочки можуть теж пропрацьовуватись і промальовуватись. Чи є правила написання отаких художніх робіт? Етюди, вони пишуться нашвидкоруч. Тобто передається і стан, і колір, і також світло-тінь передається. Але це не така завершена робота. Для завершеної роботи треба більше часу і більше деталізації. Угу. Тому деякі місця можна не зафарбовувати. Але все одно, для того, щоб можна було показати роботу, то треба, мабуть, в голові трошки мати уяву, що ж ми малюємо і до чого саме ми будемо йти своїм витвором, що ж ми зробимо. Якщо хочемо зробити, наприклад, півонії, то нам потрібно розуміти, який об'єм цих квіток, наскільки потрібно круглу форму робити або прямокутну. Чи важливо одразу створювати об'єм? Ну, об'єм, він передається завдяки світло, гри світла та тіні. Тому так, це важливо. Угу. Ань, а ось дивіться, якщо ми, наприклад, бачимо, що у півонії наші листочки, наприклад, трошки такі загострені, ось, то ми вже одразу будемо розуміти, який же колір. Чи ми тут можемо його зробити, вже коли будемо бачити? Можна і трішки пізніше, коли вже сам колір квітки набереться. Угу. Тоді можна вже і проробляти більш детально.
І, ну, ви знаєте, ось коли художники беруться за написання будь-якої роботи, то, мабуть, є хвилювання, чи правильно я зробив, чи так буде виглядати ця робота, чи як взагалі пишуться такого плану роботи. Як ви до цього ставитеся? Спочатку створюється ескіз, попередня замальовка, що це має вийти, тому що художники, вони ж можуть на дуже великих розмірах писати свої роботи. І щоб це було не тільки в уяві, але й щоб художник бачив, як це буде виходити вже на полотні, то він собі допомагає замальовкою. Можна це робити як в графіці і вже в кольорі робити етюдики. Вони будуть допомагати і художнику буде легше працювати з ними. Угу. А от коли ви пишете яку-небудь роботу, то на що ви спираєтеся? Що спочатку хочеться вам намалювати? От в цій роботі, наприклад, коли ви писали півонії? Спочатку я починала з фону, закладала сам колір, тон цієї роботи, потім вже переходила до квітів. Ну, так поступово вона потрохи вся складається, як пазлик такий. Угу. Ань, скажіть, з приводу такого терапевтичного дійства, яке відбувається під час написання роботи, чи часто ви помічаєте, що люди зовсім іншими виходять після написання тієї чи іншої роботи? Звісно, це як така арт-терапія, вона допомагає відволіктись від буденності, також зняти стрес. Ви дуже спокійна дівчина, мабуть, сама робота вас наштовхує на те, щоб не думати ні про що погане, лише писати і насолоджуватися процесом. Так. Які роботи влітку вам найбільше хочеться створювати? Мені дуже подобаються пейзажі і також квіти. Це соняшники, також влітку мені подобається писати, ну і, можливо, здебільшого це пейзажі, природу, це або річка може бути, або ліс. Ви їздите і сидите там? Малюєте з натури? Так, краще малювати з натури, якщо гарна така сонячна погода. Багато художників, до речі, зараз об'єднуються і їздять на пленери, шукають тих людей, які теж хочуть насолодитися процесом. І це, знаєте, так дуже приємно, що художники нашого міста мають можливості зараз писати. І художник, він, і, мабуть, захоплює своєю роботою, коли він вільний в своїх задумах, коли він може це робити, може працювати, і непогано в нього це виходить, так? А взагалі, що повинен художник нести зараз, от в такий складний час, на ваш погляд? Нести як смислову таку задумку в своїх роботах, може, якусь ідею теж. Ну, зараз багато художників і малюють як сьогодення про війну, вони передають, що їх більше хвилює. Угу. Можна також використовувати ось такий прилад, це називається мастихін. Він додає роботі більш таких об'ємних мазків, це називається техніка імпасто або корпусний такий живопис, і дуже така цікава техніка. Угу. Справді, коли береш до рук такі засоби, то вже не лише пензлик працює, а ще і тут ми бачимо, що можна набрати трошки більше фарби, наприклад, і в якомусь місці покласти її. І покласти так, як вам хочеться, щоб додався той об'єм. Якщо помилка, наприклад, і ви поклали не ту фарбу, ви зробили щось не те, чи можна виправляти? Можна виправляти. Олійні фарби, вони перекриваються. Тому якщо там щось пішло не так, щось неправильно, то можна, звісно, потім перекрити це все. Чи часто вам доводилося перекривати свої роботи? Бувало, звісно. Що саме перекриваєте? Знаєте, часто так буває, що люди поки вчаться, то багато чого проходять на своєму шляху.
Ну, бувало, що там не в той колір попала, або не в той тон, і доводилось там темніше або світліше робити. Угу. Ань, а от коли приходять новачки, то чи одразу ви даєте їм олійні фарби? Не одразу. Ви вже краще. Так вважаєте, що наші глядачі, і ми вже більш професійно підходимо до справи, так? Ми вже можемо собі це дозволити. Ну, олійні фарби – це дуже така цікава техніка, тому що ними можна малювати як акварельними, і як такими корпусними. Там є багато підходів, як працювати олійними фарбами. Угу. Ань, ну ви ж сьогодні нам розкажете, так, наскільки важливо правильно взяти до рук фарбу, так, що краще зробити, як додати об'єм своїм квіточкам, наприклад. Ось з чого ви радите починати початківцям, щоб у них щось вийшло? Початківцям можна спершу намітити, де буде розташовуватись ця квіточка. Угу. Обрати колір. Можна почати спочатку з фону, а потім вже переходити до самої квітки, подивитися на пелюстки, наприклад, яка пелюстка вона більш світла, а яка більш темна. Угу. Якщо це фантазійна робота, якщо це ви малюєте півонії, так, але уявляєте собі, що квітка може змінити форму, наприклад, чи колір, то чи не засуджується така робота? От взагалі серед художників, серед професіоналів, як вони дивляться один на одного? Є художники, які більше йдуть від натури, тобто вони змальовують, наприклад, роботу з природи. Угу. Тобто є натура, і вони малюють. А є художники, які малюють більше з фантазії. І це теж, як вважається, за норму, і це теж має право на існування. Угу. Є багато відомих українських художників, які малювали фантастичних тварин, квітів теж малювали, ну, яких не існує. І ці художники, вони, як відомі, на увесь світ. Так. Ань, а я знаю, що у вас нещодавно також була виставка, ви свої роботи також час від часу віддаєте на виставки. І ось цього разу, що захотілося вам на останній виставці показати? На останній виставці я показувала там багато пейзажів нашого міста. Це було більше як присвячено нашому місту. Там були краєвиди набережної відомих українських там будівель, це і готель «Україна», і поплавок теж ресторан був. Також були і квіти, і графіка була теж. Все ж, який улюблений ваш жанр, бо ви працюєте в багатьох і зараз вже показуєте свої роботи на розсуд глядача. Так от, які роботи, на ваш погляд, найвдаліші? Що вам найбільше вдалося написати і от які роботи ви показуєте на розсуд? Більше мені подобається це живопис. Живопис олійними фарбами, пейзажів, натюрмортів. Ну і так само це графіка друкована. Угу. Ань, а скільки ви часу приділяєте кожній роботі? По-різному. Це залежить і від складності, і від розміру роботи. Ну, буває, якусь роботу можна написати швиденько. Наприклад, там це можуть бути або квіти, або якийсь простенький пейзаж. Можна і за декілька годин написати, а деяку роботу, там, де більш такі складні якісь мотиви, то її можна і декілька тижнів, наприклад, писати. Uh-huh. Ну, якщо це олійні фарби, то вони можуть підсихати, і потім можна ще накладати шар, і треба, щоб один шар підсихав, а інший потім накладався. Ну, це, тобто, uh-huh. це займає деякий
час теж. Багато художників дописують свої картини роками, і ми знаємо відомих митців, яким щось одразу не сподобалося, і вони відкладали свої роботи, дуже переживали, хвилювалися, і вважали, що робота не пішла. Але їхні роботи потім дивляться вже наші сучасники і розуміють, що там все було ідеально. От є такі приклади в історії. Чи часто вам так доводилося теж робити, залишати цю роботу до кращих часів або до іншого настрою? Такого майже не було. Але коли я переглядаю якісь свої старі роботи, то я можу помічати якісь недоліки, які раніше не помічала, і можу щось виправляти, домальовувати, наприклад. Є таке теж у вас. Бачите, як і в кожного художника, мабуть, трапляється. Хочеться допрацювати. Ань, ну я думаю, що сьогодні ми все ж показали, що немає меж для фантазії. І кожна людина, маючи вдома набір фарб, маючи чи папір, чи це може бути полотно, чи навіть ось так, як у мене, отак, чи палітра, будь-що. Ви можете це зробити, ви можете написати роботу, і вона може бути як фантазійною, так і написаною з натури, от у Ані з натури, а в мене, мабуть, більше фантазійна, мені здається. От ви ще не бачили, а я вам покажу зараз, Аня, що в мене вийшло. Ось. І мені здається, що тут немає ніяких правил. Просто треба відпустити свої хвилювання і просто малювати, насолоджуватись процесом і розуміти, що саме зараз той час, коли ви це можете зробити. Ань, я вам дуже дякую з вами згодна за цю роботу, за те, що ви сьогодні принесли до нашої студії. Ну, я покажу зараз, що вийшло. Ой, як цікаво. Ось, ну, бачите, півоні цікаво в траві. Це так, така була задумка, і ці півоні виглядає дуже ефектно. Я вам дуже дякую, Аня, за роботу, за цей настрій чудовий. І справді, коли ви візьмете до рук фарби і щось намалюєте, то ви відчуєте зовсім інше, по-іншому себе. І всі проблеми почнуть відходити на задній план. Тож, Анна Бересток, художниця, сьогодні була у нашій студії, і ми писали півонії, бо це літо, це гарно, і потрібно набиратися того ресурсу, якого нам зараз усім не вистачає. Зустрінемося за декілька хвилин.